Наразі сплинуло 5 хвилин в першому таймі. Рахунок поки що 0-0. І от буквально... Наразі сплинуло 5 хвилин в першому таймі. Рахунок поки що... Нас на правій половині поля. Розташувалася команда «Вікторія 2» у біло-чорній формі. Зараз 11-й номер проривається вперед. Зараз вже команда «Патріот» в атаці. Близьку доводиться сьогодні багато нервувати. Два. Продовжує свою атаку, 23-й номер виходить на ударну позицію, пробиває. Небезпечно. Самому номері під удар. І пробиває. Одна хвилина до завершення тайму. Вікторія 2. І забиває гол у дев'ятку, правий верхній кут. Вікторія 2. Вікторія 2. За командою «Патріот». Бачимо «Вікторія 2». «Вікторія 2». За командою «Патріот». Зараз 23-й номер. Коплює м'яч і далі вже 22 з м'ячем. Є підтримка партнерів. Команда «Патріот», ударна позиція. Не бачу. Команда «Патріот». Центр. Ось перший номер. Є можливість пробувати з лівої ноги. Прокачук біля м'яча, вилучає його Теляшником. Пробуває. 11-й номер. Закидає. У штрафний майданчик. Вікторія 2. На майданчику вже і забиває гол. Вікторія 2. М'яч уб'є. Не випустив 22-й номер, але зараз перехоплення від команди «Патріот» і небезпечно виходять. Добиває! Добиває команда. М'яч у грі. Не випустив 22-й номер, але зараз перехоплення від команди «Патріот» і Давайте подивимося ще на турнірну таблицю, наскільки впливають ці очки. Ну,
от, бачимо ще один шанс. Забирає. Два. Аут. Вийшов м'яч від Вікторії 2. Патріот з м'ячем. Менше хвилини до завершення. Удар здалеку. Удар. Ледве не залітає м'яч. Не встигає Патріот зрівняти рахунок.